Ведучого до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Ну, зокрема, пане Ігоре, розпочнемо з нашумівшої теми про пісню і виступ в ефірі 95-го кварталу, у ефірі 1+1, хору імені Вірьовки. От вони заспівали пісню «Горіла хата палала». Після цієї пісні чи не згоріла популярність і, так би мовити, рейтинги хору імені Вірьовки? Я не знаю, насправді, чи згоріли вони чи ні. Про це можуть сказати тільки... Доброго дня, вибачте, забув привітатися. Про це можуть сказати лише, не знаю, продажі квитків, наприклад, концерт в Палаці Україна. Мені це невідомо. Тут вони трошки підмочили свою репутацію, м'яко кажучи, особливо керівництво цього хору, тому що не треба було йти на такий номер, тому що цей номер ганебний, низькопробний, неетичний і так далі. Те, що практикує квартал всі майже свої останні роки. Що зараз має зробити керівництво хору, на вашу думку? Дивіться, наскільки я сьогодні дивився там трошки стрічку, керівництво хору, здається, вибачилось. Мені сподобалось, що міністр культури, молоді і спорту Володимир Городянський вибачився перед Гонтаревою за такий невдалий, абсолютно неетичний виступ хору Вірьовка. Чому вибачився міністр? Тому що насправді це національний хор, який знаходиться на утриманні держави, і його фінансування йде окремим рядочком в бюджеті міністерства, яке зараз очолює Володимир Городянський. Я думаю, що на цьому інцидент для них вичерпано. Сподіваюся, що цей досвід їх навчить. Для мене це було незбагненно. Якось, вибачте, на мій погляд, культура – це трошки інша історія, ніж те, що показує квартал. Пане Ігоре, але тут ще є наступна, так би мовити, моя особиста думка, проблема. Коли цю пісню співали, зал реготав. Чи є тут проблема громадськості і нашого виховання? Є проблема громадськості. Країна будується зверху, а не знизу. Все, що відбувається зараз в країні і не відбулося за майже 30 років її незалежності існування, в цьому винні не ті, хто регочуть в залі глядацькій України, а ті, про кого іноді вдало, а в основному не вдало жартує квартал, і ті, хто сидять на верхах. Тому, чесно кажучи, я в цьому сенсі сказав би наступне, що якщо не буде недолугих жартів в такій масовій кількості і в таких палацах, то ржати буде особливо нікому. От що я вам хочу сказати. Скоро буде виступ Жванецького, людина, у якої абсолютно точно почуття гумору є, теж буде забитий зал. І будуть сміятися, але це буде інший зріз української аудиторії. Ми маємо ту публіку, яку ми розважаємо, розумієте? Це закон шоу-бізнесу. Якщо завтра буде розкручений популярний співак, якого буде нецензурна лексика, на нього будуть ходити люди. І будуть вважати, що все нормально. І будуть вважати, що все прийнятно.